Триває інформаційний ранок середи. У студії Тетяна Буть. Мої вітання. І розпочинаємо з подій на сході. Там загострилася ситуація на Луганському напрямку. Надвечір бойовики з гранатометів та 152-мм артилерії обстріляли захисників Луганського. З мінометів 82-го калібру ворог був по позиціях села Тобіля Новолуганського та Лозового. Також на цьому напрямку російські найманці гатили з БМП. На Донеччині було дещо спокійніше. Під ворожим вогнем опинилися околиці Павлополя та Авдіївки. Втрат та поранених серед наших армійців немає. Напередодні в день десантно-штурмових військ Геннадій Вівденко побував на позиціях українських десантників у зоні АТО. У свої 20 років десантник Олександр уже місяць на передовій. Зараз пильно стежить за ворогом. Каже, найкращим подарунком було би побачення з рідними. Та поки що подарунки сталеві від окупантів. Мілкокаліберні, але буває мінометами закидають. Недавно закидали, і ми дали відповідь, та вони заспокоїлися. Це мій перший раз, то трошки серце в п'ятки опустилось. Це промзона Авдіївська. Там зранку до ночі б'ють. Ворог обстрілює вдень і вночі. Є такі позиції, що навіть у ранній час та вдень не вщугають ворожі обстріли. От хлопці тримаються, спостерігають, дають адекватну відповідь. Погодні умови значно погіршилися. Глинистий ґрунт в окопах сповзає донизу. Бачите, дощ, лопати, в руки болото. Треба чистити, обирати. Всяке буває, біжиш і можеш спотикнутися. Копаємо помаленьку, та й все. З лопатами сьогодні. Ну, краще з лопатами, ніж ось так, зброю. Ця десантна бригада на сьогодні одна із найбоєздатніших в Україні. Їхні підрозділи звільняли Донбас по всій лінії фронту. На позиції під Авдіївкою після дводенного дощу пішов густий сніг. І для цих хлопців це найменше з неприємностей. Вони лише усміхаються, адже ніхто, крім них. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук, Анатолій Воробєй. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. 158 українців і досі перебувають в полоні бойовиків на Донбасі. Про це повідомила представник України з гуманітарних питань у тристоронній контактній групі Ірина Гаращенко. Під час зустрічі з делегацією Ради Європи вона заявила, що звільнення заручників бойовики блокують вже 14 місяців, а від систематичних репресій потерпають українці і в окупованому Криму. За словами Гаращенко, нині там незаконно отримують понад півсотні людей, переважно це кримські татари. На Буковині учасники бойових дій уже другий рік оббивають пороги кабінетів чиновників, просять виділити їм обіцяну землю. Та, схоже, їх там чути не хочуть. Бійці вкотре навідалися до високопосадовців. Що з того вийшло? Ольга Паламарюк розповість. У свої 23 Василь уже ветеран війни. Повернувшись із фронту, тепер мусить воювати в рідному селі, тільки вже з чиновниками. Хлопець уже другий рік не може отримати обіцяну державою землю. Ні для будівництва, ні для сільськогосподарських робіт. Мій на мої роки, що я міг заробити. Як я тільки відслужив строкову службу і через півроку попав в зону бойових дій. Можливо, хтось надіється, що поміняються закони, якісь і цю землю можна буде дуже швидко якось привласнити тих, хто має більше можливості. Жоден із 80 учасників бойових дій, котрі проживають у Великокочурівській територіальній громаді, землі не отримав. Куди тільки не писали заяви. У селі у нас є земля, тому що землю надають в оренду. У нас була розмова з головою громади, чому землю надають в оренду, а не надають учасникам бойових дій. Як вони нам відповідають, там чагарники. Єдина земля, котру можуть використати військові, ось ця на території науково-дослідної станції. Щоправда, свої маєтки тут зводять люди не бідні. Хочуть будуватися учасники АТО. 11 гектарів поля просять уже другий рік та отримують лише відписки, вкотре йдуть на станцію. Скажіть, будь ласка, де директор? Де директор? Директор відрядженів сторожниці. До бійців виходить заступниця. Це їх за одне місце і туди на передову на один тиждень. О, тобі добре. Ми командирами діли. Ви там були? Вам там на моя була. Вам положено там бути? Да. Хто кому положено, там йдуть. І от, там наші діти кожен, ну от так. За годину з'являється директор, пояснює, земля хоч і в межах села, та розпоряджається нею в столиці. А ділянками для бійців має займатися тільки сільська рада. На всі обурення людей чиновниця реагує агресивно. Скажіть фамілію, я подам на вас в суд. Все.
Все, фотати, не треба мене ображати і не треба мене обцяти. Я тут землю не рішаю за землю, на то є, це є державна земля, це є науково-дослідні поля, і це рішає Академія аграрних наук і Кабінет міністрів. А от у сільській раді пояснюють, в академію зверталися і не раз. Там кивають на місця. Вільних земельних запасів немає, тільки такі пагорби, скажімо, рівнинної частини немає. Ми скільки зверталися, не йдуть на співпрацю, скажімо так. Військові в розпачі, кажуть, втомилися від бюрократичного футболу. Просять директорку станції хоча б посприяти у виділенні землі. Вона ж укотре порадила їхати з цим до Києва. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. В Одесі заарештували члена злочинної групи, який видавав себе за працівника СБУ. Чоловік працював водієм, возив своїх спільників на розбійні напади. Затриманому світить до 10 років тюрми. Це вже не перший такий випадок в регіоні за останні місяці. У вересні правоохоронці затримали групу злочинців, які працювали під виглядом співробітників СБУ. Жертвам погрожували несправжньою зброєю, вимагали ключі від квартир та машин, а потім грабували. Щонайменше 24 людини загинули, 80 поранені внаслідок теракту у місті Тузхурмату на півночі Іраку. Терорист-смертник підірвався в автомобілі на продуктовому ринку в центрі міста. Постраждалі переважно мирні жителі, чимало поранених в тяжкому стані. Відповідальність за вибух поки що ніхто на себе не взяв. В іракських спецслужбах припускають, що це, що за терактом може стояти ІДІЛ. Заборонити обіг російських грошей із зображенням Кримського Севастополя пропонує Латвія. Із такою пропозицією до Європейського центрального банку звернувся один із лідерів соціал-демократичної робітничої партії країни. Він заявив, що це неприпустимо, доки між Росією та Києвом точиться конфлікт. І тому закликав заборонити країнам ЄС обіг російських купюр із зображеннями кримських міст. Угорські вчені взялися досліджувати сплячих собак. Вони виявили розмову активність псів під час сну дуже схожа на людську. Завдяки таким дослідам над чотирилапами вчені сподіваються в майбутньому вдосконалити методи лікування психічних розладів у людей поважного віку. Ось цей лабрадор на ім'я Каміла бере участь у науковому експерименті. Усе, що їй потрібно робити, це спати впродовж 3 годин. Щоправда, перед цим вчені з Будапешта навчили собаку кількох нових команд. І до того ж, незвичною для неї угорською, а англійською мовою. А потім уважно стежили за її сном. Ми зосередилися на сигма-ритмах. Це такі короткі спалахи мозкової активності. Ще досліджуючи мозок людей та гризунів, ми встановили, що сигма-ритми – надзвичайно важливі показники пам'яті, пізнавальних процесів, старіння та взагалі роботи мозку. Саме наявність цих сплесків активності в мозку Каміли та ще 15 домашніх улюбленців, які взяли участь в експерименті, і довела – собаки, як і люди, у сні теж засвоюють інформацію. Серед іншого, вчені з'ясували ще багато особливостей розумової діяльності собак, про які раніше ніхто не здогадувався. Найцікавіше, що ми виявили, це різниця реакції залежно від статі. Мозок самок у середньому вдвічі частіше демонструє сигма-ритми, ніж мозок самців. Це робить перших більш здібними ученицями, тому вони запам'ятовують команди набагато краще. Цей експеримент – частина значно ширшого дослідження. Його мета – дізнатися, як розумові здібності собак змінюються з віком. А висновки стосуватимуться не лише песиків, а й людей, оскільки в їхньому мозку відбуваються схожі біологічні процеси. Майже 3/4 старих собак демонструють ознаки слабоумства. І вони в багатьох аспектах такі ж, як і в людей. Тому на прикладі собак ми можемо краще зрозуміти процес старіння людей. Науковці сподіваються, що їхнє дослідження допоможе покращити лікування людей, які в поважному віці страждають від психічних розладів. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. Дональд Трамп помилував 2 індичок, які мали стати святковим обідом на День подяки. Ці традиції серед американських президентів уже 70 років. Церемонія урочиста. Для птахів спершу влаштовують прес-брифінг у Білому домі, а потім поселяють до номеру люксу в 5-зірковому готелі. Згодом індичок-щасливець перевезуть на ферму. Мирно доживати віку. Приємного вам початку середи. Я чекатиму на вас уже о 9:00.